слухаємо Олега Ляшка. Хватить людей грабувати. Зарплати піднімати, треба й пенсії, а не звітувати. Багато звітують, а мало реальних справ. Багато розмов, пустої болтовні, стоси паперів, краще б зекономили, ліс би зайвий посадили, замість того, щоб дерева вирубувати. І багато звітів, мало конкретних справ. Конкретні справи – робочі місця для людей, повернення з трудової міграції, підвищення зарплат, підвищення пенсій, збільшення видобутку власного газу, зниження вартості ліків, комуналки. Оце буде реальний звіт, оце буде справжній результат. Усе інше – обман українців. Олег Валерійович, з'явилося опитування, що більшість українців не поїде влітку відпочивати через фінансові проблеми. Особисто ви, чи будете відпочивати, якому відпочинку надаєте перевагу? Як ви думаєте, чому насправді так погано, що 64% українців взагалі нікуди не поїдуть відпочивати? Мій відпочинок серед людей, тому що мені важко дихати в цьому затхлому політичному болоті. Оце єдиний парський свіжого повітря, це моя команда. Якби її не було, я б задихнувся в цьому політичному смороді. Тому відпочивати серед людей – найкращий відпочинок. Чому люди не їдуть? Бо нема грошей. Ото ще один із доказів реальності звіту влади. Якщо в людей навіть немає елементарно, щоб відпочити чи дітей своїх відправити в табір. Тому ми добиваємося, щоб у людей були гроші. Наша вимога до уряду – це підвищення зарплат і підвищення доходів українців, щоб люди за свою роботу отримали достойну зарплату. Ви влітку кудись поїдете відпочивати? Так, да, планую, як Бог дасть. Побачимо. Сьогодні рівно 4 роки, відколи Порошенко представив свій мирний план врегулювання ситуації на Донбасу. На Донбасі, взагалі, як ви оцінюєте те, що було задекларовано, і те, що виконується наразі? На жаль, бойові дії тривають, люди гинуть, мільйони переселенців позбавлені можливості повернутися додому. В тому числі і моя рідня на Луганщину. Тому мирний план Порошенка – це один. Мінські угоди і здача національних інтересів України. У нас інший план. Повернення територій, відновлення миру, повернення людей додому, але не здаючи при цьому національні інтереси України. Оце відмінність між планом Ляшка і планом Порошенка. Ну і національна безпека, яку ви згадали, завтра, можливо, будуть ухвалювати в другому читанні законопроект про національну безпеку та оборону. Поки що 1500 правок на черзі. Чи будете голосувати за цей законопроект? І от як, чи встигнуть пройти всі правки? Побачимо законопроект, потім будемо приймати рішення. Тому що, ви зверніть увагу, як із законопроектом про антикорупційний суд. Скільки влада розказувала, як вони врахували вимоги міжнародних експертів. Вчора ви бачили заяву МВФ, де вони вимагають переглянути цей закон, а інакше не дадуть кредит. Так от я зроблю все, щоб Україна більше не поверталась до тих часів, коли Міжнародний валютний фонд нам буде розказувати, які суди приймати, яку зарплату українцям платить, яку пенсію і яку ціну на газ встановлюють. І вимоги продавати землю. Це приниження України, коли нам зовні диктують, як нам жити і які зарплати повинні бути в українців. Має працювати національна економіка. І уряд, і влада мають проводити таку політику, щоб самим заробляти, не ходити, не побиратись ніде по світу і не принижувати українців. Тому, коли вони хочуть підняти ціни на газ, це бідність українців і це деіндустріалізація, здорожчання нашої продукції, закриття підприємств і, як наслідок, скорочення робочих місць. Потім наші люди, мільйони, їдуть по закордонах. У мене інша політика – підвищення зарплат, підвищення доходів українців, як наслідок, чим більша зарплата, тим більша пенсія, збільшення видобутку власного газу і підтримка, максимальна протекціоністська політика щодо національного виробництва. Щоб наші підприємства працювали, а не за рахунок нашої сировини забезпечуємо роботу для імпортних конкурентів, а самі ходимо по всьому світу, побираємось. Ні Міжнародний валютний фонд, ніхто інший не буде мені диктувати, які зарплати і пенсії повинні бути в українців. Це ми будемо самі визначати. І чим більша зарплата, тим розвинутіша країна, тим достойніше живуть люди, тим сильніша Україна. Правок до законопроекту про нацбезпеку, безпеку. Багато депутатів навіть кажуть про те, що від першого читання до другого через правки законопроект дуже суттєво змінився. Чи ви особисто подавали якісь поправки, які саме? Не бачив. Подивлюся потім. Наші поправки, там мої колеги подавали, будемо дивитися остаточну редакцію. Я ніколи не кажу те, чого не знаю. Побачимо, потім скажемо. А то знаєте, як за тим принципом при совєтській власті? Ми Булгакова не читали, не осуждаємо. Дайте подивитися, що вони там нахомутали, потім скажемо вам свою думку. Я хотів би сказати про іншу, не менш важливу річ. Міжнародний валютний фонд вчора мене дивує, ви питаєте якісь абсолютно другорядні питання. Замість того, щоб ключові задавати.
Ви бачили вчора заяву Міжнародного валютного фонду? Вони ставлять вимогу. Перегляд закону про антикорупційний суд, підвищення ціни на газ і перегляд бюджету. Що значить підвищення ціни на газ? Я вже сказав, наслідки – це збідніння людей, це неможливість оплачувати. Тому ціна на газ повинна бути справедлива, а не вигадана для того, щоб фактично з людей витягнути останні гроші. І ми вимагаємо, щоб уряд прийшов сюди до парламенту разом із «Нафтогазом» і прозвітував, звідки ціна на газ 11 гривень, хто її буде платити, які компенсатори для людей за умови підвищення, у чому необхідність підвищення цін на газ. Що влада робить для того, щоб більше видобувати власного газу, власного торфу, власного вугілля, щоб погасити заборгованості по зарплатам шахтарям, щоб торфовидобувники працювали, щоб не платили мільярди доларів за імпорте вугілля, щоб була реальна енергонезалежність, а не обман, коли беруть у Чехії чи в Словакії і кажуть, що це імпортний газ, а насправді той же російський газ. От ключові питання економічного розвитку енергонезалежності країни. Дякуємо.